Погулянка, Вахняна, Набанаха, Черемшини. І на вулиці Пісковій відкривали дорогу, там позамітали. За зміну, виходить, зараз дві машини, три машини сміття. От зараз повна машина, повний бункер. Згоряється флажок, що вона, типу, тут червоним горить, що вона повна машина. У нас складений графік, вони працюють на замовлення районних адміністрацій у всіх районах, без виключення. Працюють цілодобово, працюють і вночі. Плануємо цього року придбати додатково ще 4 одиниці такої техніки, тобто вакуумних машин. Дві великогабаритних і дві малогабаритних.